Атакам з Покерчі, Нептуни по протоці і дрони по дороговартісним комплексам російської розвідки. Кількаденна операція українських сил оборони добряче потріпала ворожу логістику в окупованому Криму. Разючий удар по Керченській паромній переправі у четвер паралізував її роботу. Окупаційна влада заявила про призупинення роботи переправи до особливого розпорядження, а український генштаб – привідкрив деталі. Об'єкт прикривали одразу три сучасні російські засоби протиповітряної оборони – «Панцер», «Тор» і «Тріумф». Однак ракети «Атакамс», які стоять на озброєнні з 90-х років, успішно подолали новітній протиповітряний щит загарбників. Суттєвих пошкоджень зазнали два пароми, які забезпечували залізничні та автомобільні перевезення, зокрема для окупаційного угрупування в Криму. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування усієї Керченської переправи. Реагувати довелося й заміннику Сергія Шойгу на чолі Міністерства нападу Росії. Позавчора ночью була саме масирована атака 10 атакамсами на Кримський мост з підльотним часом менше 2 хвилин. Всі ракети були збиті. В результаті вдалося спасти сотні життів. У ніч проти п'ятниці палало за якихось 5 кілометрів від Керченської паромної переправи у порту Кавказ. Там посеред Керченської протоки розташована перевалочна нафтобаза. Припускається, що через неї до окупованого Криму йшли так звані «світлі нафтопродукти», себто бензин, газ чи дизельне паливо. Сили оборони не могли пройти повз і застосували українські ракетні комплекси «Нептун», оператором якого є Військово-морські сили Збройних сил України. Відповідно, застосування так само може змінюватися. В принципі, ми бачили вже роботу цієї системи і в Криму. І так, як ви бачите, результативність є. Українська ракетна програма показує серйозні результати. Ще однією складовою кількаденної операції стала дронова атака біля Ермені-Базара в ніч проти 30 травня. Джерела суспільного та офіційного мовника Міноборони України «Армія ТБ» заявили про ураження рідкісного російського комплексу дальнього радіолокаційного виявлення «Небо-СВУ» вартістю близько 100 мільйонів доларів. Ця РЛС, як стверджується, контролювала ділянку фронту у 380 кілометрів, забезпечуючи захист об'єктів російського угрупування на території Криму. За даними згаданих джерел, це була операція СБУ, в якій задіяли дрони, розроблені контррозвідниками служби. А після атаки засоби космічної розвідки зафіксували вимкнення випромінювання радарів РЛС і більше його не фіксували. У силах оборони лише підтвердили, що обрані військові цілі агресора на окупованому півострові не випадкові, а їхнє ураження – частина єдиного задуму. В Криму уражено 4 швидкісні катери «Тунець». 2 з них знищено вщент. Такі уточнені дані – наслідків операції 30 травня від Головного управління розвідки. Фахівці спецпідрозділу «Група-13» за допомогою безекіпажних човнів «Магура Ві-5» підловили транспортно-десантні катери росіян КС-701 у вузькій бухті на північно-західному узбережжі Криму. У ГУР додали, що тунці допомагали окупантам у логістиці та патрулюванні акваторії поблизу тимчасово окупованого півострова. ФСБ схопила жителя Акьяра, який буцімто хотів підірвати російського військового. Як стверджується, 30-річний чоловік планував це зробити, коли окупант заходитиме до під'їзду свого житлового будинку. Для цього, як звітують російські силовики, бранець помістив вибухівку на газову трубу біля вхідних дверей, після чого його одразу затримали ФСБівці.
Пізніше невідомий зізнався у нібито співпраці з українськими спецслужбами. Напередодні російські силовики рапортували про викриття буцімто цілої мережі українських диверсантів. Чотирьом затриманим чоловікам закидають підготовку до теракту на залізниці та шпигунство. Ще один заручник, як заявили в ФСБ, загинув від підриву на саморобній вибухівці. Імена бранців поки не встановлені. 75 військових і цивільних українців вдалося звільнити з російського полону. Серед них 10 оборонців Маріуполя. Додому повертаються воїни Збройних сил, Національної гвардії, прикордонники, 13 представників військово-морських сил, двоє повітряних сил і цивільні люди, інформує координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На волі 19 захисників острова Зміїний, 14 військовослужбовців, які на початку повномасштабної війни охороняли Чорнобильську АЕС, та 10 оборонців Маріуполя. Серед них слідча поліцейська з Маріуполя Мар'яна Чечелюк. Більше 2 років вона була у російському полоні, зокрема у СІЗО окупованого Донецька, а потім у колонії в Оленівці. Молодшу сестру Мар'яни вдалося визволити з неволі раніше. Мамо, привіт! Да. Мамочка, я вдома! Зазначається, що сьогоднішній обмін уже 52-й з початку повномасштабної навали. Попри всі перепони з боку Москви, цього разу допомогло втручання Об'єднаних Арабських Еміратів. Щонайменше 1/3 з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або навіть інвалідність. Україно, пісня батьківських доріг. Шире серце твого сина, я кладу тобі дорогу.